Геть усе, що пов'язане з Радянщиною у Підкам'янській територіальній громаді, завершило процес декомунізації. Що будуть робити із пам'ятниками, які ліквідували? Дивіться у сюжеті. У Підкам'янській територіальній громаді завершився процес декомунізації, завдяки якому усі пам'ятники Радянщини були знесені та ліквідовані. Зокрема, зміни відбулися і в центрі Підкамення, а саме місце осучаснили під зону відпочинку. Стосовно інших населених пунктів, наприклад, в селі Попівці, де ініціативи громади жителів села було здемонтовано. Це, до речі, перший був такий в нашій громаді, де самі жителі, не влада, там ніхто не казав, люди прийшли, зібралися, завалили цей пам'ятник радянському солдату і встановили на цьому місці Божу Матір. Це в селі Попівці. В інших населених пунктах ми пам'ятники демонтували повністю всі і на даний час потрібно вирішувати інше питання благоустрою даних територій. Хоча у громаді є і такі, які не одобрюють закон про декомунізацію та наслідки його втілення у реальність. Але це є прояв того, що колись ніхто не питався людей, коли ставили ці пам'ятники, ніхто не питався людей, що закривали церкви, вивозили людей в Сибір, Голодомор. Це є страшний момент. Радянська влада, вона зробила багато горя нашому народу. І сьогодні це горе ми також пожинаємо в вигляді війни. Адже це є наслідок того, що закінчення Радянського Союзу і початок цієї війни – це є продовження. Радянський Союз хтось хоче повернути на наші терени. І ми маємо стояти на твердій позиції, що маємо ці місця, пам'ятники не має бути цих місць, адже вони були штучно створені з метою пропаганди насильства, вбивства українців. Є безліч способів покращити благоустрій на місцях, де раніше стояли пам'ятники, тим самим шановуючи українців, які боролися у Другій світовій війні та до сьогодні відстоюють незалежність України. Хоча з радянськими пам'ятниками тут завжди були проблеми. Деякі засоби масової інформації подали не до кінця правильну інформацію, можемо сказати, як це було. Коли в 2000, там ще один, не пам'ятаю, 10-11 рік, коли в селі Ясничі встановили хресну дорогу, і цей пам'ятник, просто на той пам'ятник встановили плиту Божої Матері. Не знаю, чим тоді керувалися жителі, можливо, населеного пункту, але в Ясничах якраз люди розумінням віднеслися до цього, і вони вважали, що це вже потрібно знести. Просто було подано в засобах масової інформації, в соціальних мережах те, щоб не зносити пам'ятник, жителі села поставили цю плиту. Це було зроблено ще до закону декомунізації, ще було набагато швидше це зроблено. В селі Неміч були певні проблеми, є жителі, але, розумієте, я хотів би питання зустрічне поставити. Коли доглядати пам'ятники, нема нікому, ви бачили, в якому він стані був. Якщо, наприклад, якщо ми встановимо, що є місця, де меморіальні таблички, але на жодній таблиці ніхто ніколи не подумався за 30 років поставити Христа навіть. На щастя, Радянського Союзу ніхто більше не поверне, і такі зміни у зв'язку з декомунізацією тільки йдуть на покращення, і голова громади Богдан Бутинський прикладає для цього чималі зусилля. Ще в Паликорвах там люди казали, що пам'ятник його знесли, але десь поставили затем. Його заберуть? Чи? Вже забрали пам'ятники, всі забрали. Дійсно були, можливо, такі моменти, що не було техніки, там, щоб до кінця завершити. Ці процеси ми по цьому вже завершили. Тобто пам'ятник де знесли, ми їх переважно на колишні колгоспні контори, ми їх там поскладали. Можливо, якщо буде бажання, які вціліли, може бажання буде встановлювати музей тоталітаризму, то ці пам'ятники можна буде використати. Сергій Нікишин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди онлайн».